як росіяни, агенти намагаються зруйнувати допомогу наших партнерів для України, і от викривають вже конкретних людей, хто стоїть за тим, аби скажімо так, наприклад, перешкодити, аби якась частина із Німеччини військової допомоги доїхала до України. От вчора з першого видання «Шпігель» так з своїми джерелами вийшли з таким великим матеріалом, де написали про те, що в Німеччині затримали 2 агентів Росії, які якраз планували зірвати військову допомогу Україні. Вже пізніше були офіційні заяви, хто це був, що там відбулося. І от коротко розкажемо вам цю історію, що там взагалі трапилося. Заарештували 2 підозрюваних вчора, які планували якраз диверсійні операції в Німеччині за замовленням російських спецслужб. Затримали оцих, 2 підозрюваних у Баварії. Головний обвинувачений 39 років, йому звати його Дітер С. Він російсько-німецького походження і якраз він родом, тобто з Баварії, народжений там. Слідчі переконані, наприклад, що цей підозрюваний з жовтня 23-го року постійно спілкувався з контактними особами з російських спецслужб щодо диверсійних операцій в Німеччині. Каже, що він погодився здійснити підпали та підриви військової інфраструктури, збройових заводів та промислових навіть об'єктів. Також в центрі уваги цього російського агента були, наприклад, транспортні шляхи, які використовують для перевезення вантажів військового призначення. І метою всіх цих атак, підривів, зриву шляхів і всього іншого було якраз підірвати німецьку підтримку України. І от у цього першого агента був спільник Дітера, 37-річний Олександр Й. Також він російсько-німецького походження, і також його звинувачує прокуратура у тому, що він є російським таким агентом російської розвідки. Він також обоє ці затримані шпигували у Баварії. Там є також, до речі, важливий, зазначає «Шпігель» видання, зазначає, що там є важливий військовий полігон, де армія штатів тренує українських військових. Наприклад, саме на цих полігонах відбувається тренування на танках «Абрамс». І от ці 2 шпигуни, скажімо так, бродили десь якраз в цих районах. Що цікаво, один з цих шпигунів, він вже знайомий німецьким органам безпеки, тому що між 14 і 16 роками він належав до бойовиків так званої ДНР. І от зараз обоє цих підозрюваних затримані, їм суд обирати запобіжний захід, але тим не менше у Німеччині вже прокоментували офіційно цю інформацію і кажуть, що дійсно на меті було саме підірвати військову допомогу Україні. Але, наприклад, міністерка внутрішніх справ Німеччини заявила, що ми продовжимо надавати Україні масштабну підтримку і не дозволимо себе залякати. І от таких випадків насправді по Європі побільшало, зокрема і в Німеччині. І от недавно також заявляли і у Фінляндії, говорили про те, що підозрюють, що російські олігархи можуть допомагати шпигунам з Росії, тому що скуповують житло, великі віли, будують якісь інші, скажімо так, об'єкти. І от каже, що схоже, щось було перед повномасштабним вторгненням Росії до України, тож треба бути уважними і викорінювати оцю шпигунську мережу по всій Європі, тому що останнім часом вона сильно, скажімо так, посилилась. Накопичилося справді подібних повідомлень за останній час. От вчора теж із Польщі надійшло повідомлення про те, що там затримали російського агента, який збирав інформацію про роботу аеропорту у Жешові і мав на меті допомогти росіянам спланувати замах на Зеленського під час його візиту до Польщі. Тому ця російська агентура, вона буквально всюди. В Німеччині її виявляють і затримують. Про те, наскільки ці мережі можуть бути небезпечними, наскільки вони поширені, про цих, зокрема, 2 агентів, що вони реально могли нашкодити і вдіяти негативного і проти обороноздатності безпеки самої Німеччини, всієї Європи і України. Про це запитуємо Сергія Сумленного, німецького політолога. Пан Сергій з нами вже на зв'язку. Вітаємо вас, доброго ранку. Добрий ранок, вітаю. Отже, ця новина про затримання в Баварії 2 агентів, які працювали на Росію, вона в самій Німеччині наскільки привертає увагу, наскільки є резонансною, бо ясно, що для нас це справді важлива інформація. Чи саме німецьке суспільство на цю проблематику звертає увагу, і наскільки дійсно можна таке явище назвати поширеним, бо вже не вперше когось у Німеччині ловлять, звинувачуючи, підозрюють у співпраці з Росією? Так, насправді, уваги до цієї новини не стільки дається, скільки вона насправді варта.
От і я пам'ятаю, якщо ми порівнюємо, коли там ще в якомусь там 2010 році там був скандал, що нібито там американська спецслужба NSA, нібито вони там щось, значить, слухали, в тому числі чи телефонні розмови канцлерки колишньої Меркель. Ну, під цей час вона ще була діючою канцлеркою, і це було просто на перших шпальтах усіх німецьких медій, тобто перша шпальта часопису «Шпігель», перша шпальта там різних газет. При тому, що там насправді нічого кримінального не було. А тут є підготовка терористичних нападів в Німеччині з боку ворожої держави, і про це в принципі майже ніхто не говорить. Тобто це такі невеличкі новини. Тобто, звісно, про це пишуть, це не замовчується, але це не викликає, знаєте, такого захоплення журналістського, що давайте ми про це будемо писати багато, давайте ми це поставимо на першу шпальту там в головних новинах. Цього немає. І це насправді дуже такий цікавий феномен, тому що Росія вже багато і шпигунських активностей в Німеччині було, і всього іншого. І вбивства політичні були, тобто прямо перед будівлею, значить, адміністрації федерального канцлера в центрі Берліну був застріляний цей чеченський опозиціонер. Просто в день його застрелили. Це був агент Росії, хто його застрелив. І росіяни брали участь рік тому в підготовці заворушень з боку так званих рейхсбюргерів. Там голова цього, значить, заколу, то що планував, значить, вбити уряд в Німеччині. Його коханка була росіянкою, і, очевидно, там були зв'язки з Росією, тому що він відвідував регулярно посольство Росії. І це, знаєте, як доходить до якоїсь такої ментального муру, і від цього ментального муру, значить, відштовхується і, працюємо, як працювали, нічого такого не було. Щось там Росія її звинувачують, але ми ж не знаємо всієї правди. Така маячня.